Вітаю усіх, хто нас дивиться. Медична реформа. Чого чекати українцям? Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас в студії експерти, фахівці, представники від медицини. Це пан Володимир Богайчук, начальник управління охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації. Добрий вечір. Поряд з ним пан Василь Бліхар, головний лікар Тернопільської університетської лікарні. І пан Михайло Нікеруй, головний лікар Требовлянської районної лікарні. Вітаю усіх. Отже, ми вже давно, якщо чесно, не говоримо про медичну реформу. Був час, коли ми про це говорили так постійно і системно, бо ніби щось планувалося. На якому етапі зараз зупинений власне процес реформування? От по великому рахунку інформаційним приводом нашої програми якраз послужило засідання Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. І воно відбувалося у нас на Тернопільщині. Власне, питання реформування обговорювалися і говорили про те, що якби черговий етап розпочнеться в 2017 році. На сьогодні що ми маємо? На якому етапі ми знаходимося в цій реформі? Ну, якщо можна. Значить, доброго вечора, шановні глядачі. Звичайно, я хотів би сказати попередньо перед засіданням Комітету Верховної Ради, яке відбулося безпосередньо в Тернополі, буквально тиждень тому, в четвер, під головуванням прем'єр-міністра України Володимира Борисовича Гройсмана, і відбувалася нарада щодо презентації якраз самої системи змін, які мають відбутися в охороні здоров'я, і якраз ті плани і проекти, які ми будемо проводити безпосередньо в Міністерство охорони здоров'я на 2017 рік. Відповідно, щодо реформ, якраз 2017 рік – це реформи, які плануємо ми провести якраз на рівні первинної медичної допомоги. Тобто сьогодні планується створити національну систему охорони здоров'я, яка значить, змінити саму систему фінансування, значить, створити національну службу здоров'я. І, відповідно, значить, реформа первинної медичної допомоги, а саме лікар сімейної медицини укладає договори з пацієнтом, і, відповідно, якраз оця Національна служба здоров'я, яка має зосередити всі кошти, вона повинна проплачувати за надання якраз по факту надання медичної допомоги. Тобто приходить пацієнт до лікаря, відповідно, відвідування або кінцевий результат лікувального процесу буде оплачуватися якраз сімейним лікарем. Щодо саме якраз самих реформ і якраз зміни самого бюджетного фінансування, значить, воно планується, сама реформа, десь ми не встигаємо Міністерство охорони здоров'я розпочати її з 1 січня, і попередньо має розпочатися десь на початку липня. Тобто, от така модель, яку сьогодні запропонувало Міністерство охорони здоров'я. Гаразд, детальніше про це поговоримо. Тепер запитання до головних лікарів. Отак по-простому. Давайте от візьмемо якийсь відлік. От що змінилося упродовж, там, беремо, 3 років? Так? 3 роки – це достатньо, якби, вже такий термін, де щось могло змінитися. Беремо ваші конкретні лікарні. Що змінилося? Може, не говоримо про реформу, але, звичайно, що ви власними силами проводите ці мікрореформи в своїх відділах, в своїх лікарнях. Ми неодноразово і бували в ваших лікарнях, і знімали, і, ну, так би мовити, десь устаткування. Але в комплексі, якщо можна назвати 3 якісь пункти, які кардинально для вас особисто зарекомендували певну зміну у вашій лікарні. Будь ласка. Ну, мабуть, є зміни, вони і на перший погляд, може, і незначні, але вони є просто кардинальні в плані відношення і сприйняття лікарською спільнотою лікарні наших завдань на майбутнє. Тому що то, що говорив Володимир Григорович сьогодні про створення нового конкурентного середовища, в якому лікарні третього рівня, університетська лікарня являється лікарня третього рівня, лікарня спеціалізованої допомоги, вона буде займати певну нішу. Тому від того, який рівень надання медичної допомоги буде на нашому рівні, буде залежати наше фінансове благополуччя. Тому, якщо, в принципі, говорити про те, що за тих 3 роки зроблено, ну, я не буду зараз рекламувати, я думаю, що це не місце для реклами, але вкладені великі кошти в спеціалізовані відділення,
серйозні. Ми вийшли зовсім на інший рівень надання медичної допомоги по деяким спеціальностям. Я не можу сказати, що це торкнулося усіх підрозділів, але ми над цим працюємо. І ми сьогодні створюємо на майбутнє великий заділ в високоспеціалізованій медичній допомогі. Я думаю, що за це чули наші співгромадяни, наші жителі. Ми плануємо створення кардіологічного центру. Тому що, в принципі, завдання, які стоять перед нами, це є спеціалізована медична допомога. В фінансовому забезпеченні, я думаю, що кожен з нас розуміє, що ми не можемо сьогодні забезпечити 100% фінансування потреб наших пацієнтів. На превеликий жаль, левову частку видатків несуть люди, і це зрозуміло чому. Але за тих 3 роки, я повинен сказати, що в рази збільшилось фінансування на медикаменти, на утримання лікарні, на ті чи інші її потреби. Хоча це далеко... Істотно оновлене устаткування, так? Так, обладнання. Так. Хоча це далеко від того, що ми потребуємо, але треба зрозуміти, що медицина – це дуже затратна, дороговартісна річ. І безкоштовної медицини не буває. І швидко там теж не відбувається. Не буває. Що... Зміни швидко відбутись не можуть. У вас? Якщо говорити про ті зміни, які відбулися від нас, у нас, зокрема, на Теребовлянщині, в сфері охорони здоров'я, я вважаю, що вони є доволі серйозними і помітними навіть зовні. Розумієте? Починаючи навіть з тої матеріально-технічної бази оновлення. Тобто у вас теж відбулося оновлення суттєве обладнання, за останні 4 роки. У відсотках, якщо можна, хоча б так, щоб ми собі уявили... Умовно кажучи, якщо це говорити... на 50%, 30%, 20%. Мені здається, навіть на 20%, навіть на 10%, якщо б ви щось оновили, то це теж дуже багато, тому що це великі кошти. Ну, залежить від чого відлік вести, розумієте? Ну, 3 роки ми беремо. Відсотки. Я можу конкретно, якщо так детальніше, краще, якщо по обладнанню. Комп'ютерна томографія. Цифровий рентген-апарат, апарати ультразвукової діагностики, лапароскопічна стійка. Зараз закупили апарат... Хто з глядачів користувався тими апаратами, я думаю, що вони побачили істотну різницю. Вони побачили істотну різницю. Зараз ми закупили апарат для ендоваскулярної лазерної коагуляції і апарат для зварювання живих тканин. Тобто... Зварювання живих тканин зрозуміло, а от попередній апарат розшифровує для людей. Для широкого глядача це апарат, який дозволює малоінвазивним методом здійснювати оперативні втручання на варикозно поширених венах нижніх кінців. Справа в тому, що проаналізувавши звернення, які до нас центральну районну лікарню, варикозно поширені вени в загальній патології, вони займають, в принципі, перше місце. Раніше ми це проводили прямими доступами, з використанням старих методів, а зараз це, по суті, хірургія одного дня. Тобто це безкровні методи за допомогою лазера, за допомогою коагулятора для зварювання живих тканин. Буквально 2 години після оперативного втручання людина піднімається з ліжка і в цей же день вона виписується. Це, я вважаю, це є суттєвим проривом в лікувальному процесі в нашій лікарні. Зокрема, запровадження також малоінвазивних методів лікування, тобто в зв'язку з наявністю лапароскопічної стійки, лапароскопічних оперативних втручань, малоінвазивних, з приводу операцій на жовчевому міхурі. Зараз також нові методики ми освоюємо, це операції на малоінвазивні з приводу видалення апендикса і по герніопластики, тобто грижах. Ну, я гадаю, що для глядачів це основний, напевне, такий барометр оцінки змін, якщо не реформи, то змін в медицині, бо цим люди користуються, і якщо справді це, наприклад, ви сказали, такий метод хірургії, можливо, не такий болісний і найголовніше набагато швидший, дозволяє людині швидше і відновити сили, то люди це відчули вже, хто користувався. Це економічний ефект, в першу чергу, для пацієнта і для лікарні, розумієте? Тому що тривалість перебування скорочується. Замість того, що було 2 тижні, людина буквально 2-3 дні, і вона виписується додому, в принципі, вона є працездатною. І тому це є доволі серйозно. І ще, якщо говорити про ці зміни, які в нас відбулися, це також якісна
і сучасна діагностика, починаючи від лікувального процесу і закінчуючи лабораторною діагностикою. В минулому році ми закупили обладнання для лабораторної діагностики більше 800 тисяч гривень. Це для районної лікарні це доволі серйозні кошти. Ми закупили сучасний європейський гематологічний аналізатор для визначення загального аналізу крові. Закупили ми біохімічний аналізатор і імуноферментний. Це для прикладу, щоб ви розуміли, ті глядачі наші, такі імуноферментним аналізатором проводиться обстеження, які практично в тих наших всіх комерційних лабораторіях міста Тернополя. Це ми, наші жителі нашого району сьогодні можуть отримувати і таку повноцінну, скажімо так, діагностику. Дякую. Маємо телефонний дзвінок в студію. Слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Я хочу звернутися до пана Багайчука. Мене звати Михайло, вони знають, хто звони. Я йому щиро вдячний. В крайньому разі багато стараюсь і багато допомагаю, багато хоче зробити. Ну, дав йому Бог і допоміг йому ще допомогти. Дякую. Дякуємо. Якщо у вас ще є, якщо ви ще на зв'язку, якщо у вас ще є запитання, можете його продовжити. Ну, гаразд. Ну, бачите, приємно, що помічають роботу. Давайте ми зараз переглянемо разом з глядачами власне відеоматеріал, який стосується засідання Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. От, і потім вже обговоримо, власне, і поетапно, і які медичні ці реформи будуть відбуватися. Ми вже сказали, що вони з 2 липня, але вже поетапно будемо говорити, що саме і що це буде значити для людей. Будь ласка, дайте матеріал до ефіру. Керівники області та медична спільнота обговорили низку законодавчих ініціатив, що стосуються питань реформування медичної галузі. Спільно визначили проблеми, що гальмують розвиток охорони здоров'я в країні і області, зокрема. Особливу увагу приділили законопроектам про лікарські засоби, засади державної політики в охороні здоров'я, реорганізацію медичного обслуговування населення. Вносячи слушні зауваження та пропозиції до законопроєктів, учасники круглого столу були одностайні в тому, аби документи якомога швидше були подані на розгляд парламенту і затверджені. А відтак медична реформа набрала обертів в реальному житті. Сьогодні з громадою медичною громадою Тернопільщини ми обговорювали ці закони і, власне, виявили для себе такі цікаві несподіванки. Наприклад, виявили, що деякі начальники медичних управлінь, от є така книжечка, називається «Про реформу охорони здоров'я України». Це матеріали парламентських слухань, які були проведені комітетом в минулому році, які абсолютно чітко визначають вектор розвитку, стратегію змін тих, які ми плануємо зробити в охороні здоров'я. На 2 сторінках написані ті кроки, які, власне, ми будемо робити і для того, щоб зменшити ціни на ліки, тут написано референтні ціни або порівняльні ціни. Як тільки Кабінет міністрів їх затвердить, відповідно, не зможе держава закуповувати дорожче, ніж референтна ціна. От 2 сторінки конкретних абсолютно кроків, а потім відповідальність на цій сторіночці, відповідальність комітет, яку взяв на себе з переліком тих законів, які ми маємо підготувати. Виявилось, що начальники деяких департаментів взагалі не знають, що є такий документ, глобальний документ, як рішення парламентських слухань, які є обов'язковими для виконання виконавчою владою. Тому ми вважаємо, що дуже важливо проводити виїзні засідання, тому що не всі завжди своєчасно справляються з домашнім завданням, навіть в управлінському блоку. Комітет Верховної Ради України з питань охорони здоров'я провів своє виїзне засідання саме на Тернопільщині не випадково. Можновладців цікавили проблеми, з якими стикаються наші медпрацівники в процесі децентралізації, яка, за їх словами, найефективніше проводиться на Тернопіллі. Голова облдержадміністрації Степан Барна, зокрема, зазначив, що подальший розвиток медицини в області вбачає фінансування перш за все третинного рівня. Народний же депутат України Олег Мусій роз'яснив важливі моменти законопроекту про реорганізацію медичного обслуговування населення. Ми комітетом з питань охорони здоров'я опрацювали базових фундаментальних
в розвиток оцих парламентських слухань і рекомендацій, які є юридичним документом, які затверджені голосуванням у Верховній Раді, 7 базових законопроєктів, які формують нову національну систему охорони здоров'я відповідно до концепції побудови нової цієї системи охорони здоров'я. 3 законопроекти ми якраз відізвали 2 тижні тому спеціально для того, щоб послухати ще раз, відшліфувати, послухати регіони. Аналогічні виїзні засідання планують провести і в інших областях, аби почути думку більшості медпрацівників країни. Отже, наскільки я розумію, основний меседж, ви вже сказали, що буде з липня, і зараз відбуваються певні законодавчі зміни для того, щоб в медицині відбувався процес реформування. Скажіть, будь ласка, чи достатньо цих на сьогодні законодавчих змін, і чому ми так тривалий час про них говоримо і приймаємо? Я розумію, що це питання не до вас, але питання, що кінцеву мету всі бачать, але чому законодавчо? Комітет тільки тепер про це говорить. Звичайно, зміни, які мали відбутися, чи мають відбутися в охороні здоров'я, або саме реформи, вони залежать від Міністерства охорони здоров'я і, звичайно, від комітету, від депутатів Верховної Ради. Тобто без спільної позиції, спільної роботи цих 2 структур, як ми можемо назвати їх, і крім того, разом з керівників чи наших регіонів, головних лікарів, лікарень, сімейних лікарів, тобто без громадськості обговорення реально змінити або зміни внести якісь щодо реформи охорони здоров'я було б дуже важко. Звичайно, що виїзне засідання Комітету Верховної Ради, значить, це було ініційовано саме нами, тому що ми хочемо, щоб дійсно Тернопільська область, вона була, скажімо так, відомою, і ми хочемо, щоб нас почули, тому що сьогодні в нас досить непроста ситуація, саме якщо говорити про якраз про фінансування, про бюджет, то сьогодні в нас є, ми сьогодні працюємо, і наша позиція щодо децентралізації, створення об'єднаних територіальних громад. І сьогодні Тернопільська область одна з перших щодо створення територіальних громад. Найбільше територіальних громад створено. 26, так. 26. І будуть ще створені. І тут є певна проблема з фінансуванням. Давайте зараз це розповімо. Про це повинні знати усі. Так. Яка в нас виникла проблема? Скажімо так, проблема в тому, що кошти на охорону здоров'я безпосередньо це прямі трансфери між Міністерством фінансів і об'єднаними територіальними громадами. Тобто отримує медичну субвенцію керівник або об'єднана територіальна громада. Відповідно, це кошти як на первинну, так і на вторинну медичну допомогу. І в нас яка виникла проблема? Проблема в тому, що деякі об'єднані територіальні громади, вони хочуть створювати, скажімо, свої лікувальні заклади, тобто вони виявляються платниками щодо медичних послуг, і вони готові фінансувати, наприклад, інші заклади, які не стосуються якраз безпосередньо там, чи районної лікарні, яка знаходиться десь якраз у цій територіальній одиниці, наприклад, у Підволочиський район створені територіальні об'єднані громади, які відмовляються там деякі громади фінансувати районну лікарню. А вони хочуть безпосередньо укладати договори між іншими лікувальними закладами, де вони бачать, що якість надання медичної допомоги набагато кращий, ніж якраз безпосередньо в тій районній лікарні. І таких є декілька. Тобто є об'єднані територіальні громади, де в них є номерні лікарні, і вони, скажімо так, керівники приймають рішення щодо використання цих коштів. Можливо, вони разом з громадою приймають, але тобто вже є приклади того, що громади перенаправляють кошти в зовсім іншу лікарню, ніж та, яка є, скажімо, ближче до них, там, до їхньої території, так? Скільки таких прикладів вже є? Прикладів є дуже багато, тому що 26 громад, і я можу сказати, половину з них, як правило, йдуть таким шляхом. Відповідно, створюються додаткові структури, тому що об'єднана територіальна громада створює свій контролюючий орган, це Центр первинної медико-санітарної допомоги. І в нас в кінцевому результаті вже утворилося, крім 16 центрів, які знаходяться в кожному районному центрі, в деяких громадах відділення охорони здоров'я, центри здоров'я і так далі, різні структури, які мали би займатися управлінням безпосередньо в громаді. Це правильно з однієї сторони, але з іншої в нас збільшується
це адміністративний ресурс, крім того, адміністративний, значить, контингент, і найближчим часом, якщо не буде видатки на це збільшуються. Так, і якщо не буде врегульовано на лінії законодавчих якраз актів, ми тим самим будемо просто утримувати наших керівників, головних лікарів, тобто головних лікарів збільшується, а реально немає кому робити роботу, скажімо так. Окрім цього, чи я правильно зрозумів, якщо громади, наприклад, так станеться, що громади, там, допустим, якогось району там будуть укладати договір там з якоюсь лікарнею в Тернополі, а в них в районі є своя лікарня. Так. То ця лікарня буде страждати? Так, звичайно, що де ці лікарні тоді взяти кошти? От пан Михайло нам розповів, які в них нові види обладнань є в лікарні за рахунок, наскільки я розумію, державних коштів. Так, от, з різних джерел. Але в даному випадку, якщо громада відмовиться, як раптом ваша лікарня перейде до громад, а вони укладуть угоду з Тернопільською, то що ж тоді робити цій лікарні, де вже і так є багато нормального обладнання, і їй би треба було розвиватися і функціонувати? Тут раптом все фінансування переріжеться. Ну, сьогодні у нас є три рівні надання медичної допомоги. Первинний – це центр первинної медико-санітарної допомоги сімейні лікарі, вторинний – районні лікарні, номерні лікарні, і третинний рівень – це наші обласні заклади. Це університетська лікарня, дитяча обласна лікарня. Тобто сьогодні в нас виникла яка ситуація? Значить, громади готові платити, проплачувати медичні послуги. Відповідно, ми вже по громадах і по коштах пішли вперед, а законодавчі акти, які мали би, скажімо так, випереджати якраз оцей механізм, значить, він десь трошечки запізнюється. І ось сьогодні, на превеликий жаль, сьогодні працює сімейна медицина, але все ж таки основну роль сьогодні охорони здоров'я виконує районна лікарня. Незважаючи на, значить, сьогодні, на різні, скажімо так, погляди, ми сьогодні розвиваємо сімейну медицину, але, на превеликий жаль, розподілу між первинною і вторинною допомогою не наскільки є, що сьогодні центральна районна лікарня – це є основна, значить, основний заклад, який рятує життя, в якому оперують, якому, скажімо, накладають гіпс, якому надають допомогу в реанімації і так далі. Позиція ваша, на якому фінансуванні, на якому виду фінансування чи джерел фінансування повинна залишатися районна лікарня? От як це, от, щоб ми це побачили звідси, з низів, для того, щоб там нас, можливо, почули? Як це повинно відбуватися? Ну, я хочу сказати, зокрема, про наш район. У нас вдалося уникнути цих проблем, які є в інших районах. Завдяки чому? В принципі, завдяки, в першу чергу, поясненню громадам з мого боку, зі сторони районної державної адміністрації, зі сторони районної ради, що це таке і чим воно може завершитися для тієї чи іншої громади, чи для того чи іншого нашого пацієнта. І ми ще на початку, в кінці минулого року, провели ці всі слухання з представниками громад, і вся субвенція, яка була виділена на громади, вона повністю передається на районний бюджет. Тобто, і далі йде перерозподіл між первинною і вторинною ланкою, тобто між сімейною медициною і центральною районною лікарні. Причому вдалося знайти розумний компроміс в відсотках 30 на 70, бо пропонувалося 35 на 65. Тоді створювався, в принципі, тоді страждала вторинна допомога. А як сказав Володимир Григорович, вона на сьогоднішній день дійсно є основною, тому що, ну, ще неадекватно, скажімо так, працює інститут сімейного лікаря, він ще не настільки у нас потужний. Коли це все створюється, передумови будуть, звичайно, то тоді роль і лікарні другого рівня не буде такою, скажімо, суттєвою, хоча вона завжди буде такою, якою є. Яка модель фінансування на наступний рік я би хотів бачити? Ну, звичайно, я би хотів бачити на районному бюджеті, а не на бюджеті громад. Пояснюю, чому не на обласному, тому що ми є власністю, власне, комунальна установа Трибунянської районної ради. І мені простіше, як керівнику, звертатися чи до голови райдержадміністрації, чи голови районної ради. Простіше пояснювати мої потреби,
простіше пояснювати то, що потрібно жителям, чи це будучи це, чи обладнання, чи будь-що. Розумієте? Чи медикаменти. Ви вважаєте, що так воно і має бути? Я вважаю, що якщо буде передано на громади, це і не є правильно. Модель має бути або на обласний бюджет, або на районний. Максимум на районний. Я маю на увазі, що так має бути, так як от зараз у вас відбувається. Так? Тобто передають... Вони передають субвенцію на місцевий бюджет, громади вже передають на це. Зрозуміло. Бо така система. Така система. Складна система. І саме основне, в чому суть? В тому, що якраз ті кошти, які... Сьогодні ми по Теребовлянському району немає проблем. По окремих районах є такі проблеми, що реально йде серйозне недофінансування центральних районних лікарень. От. І, звичайно, що тут зразу виникає інше питання – розрахунок медичної послуги. Бо тому що, якщо, наприклад, сьогодні громада, є такі громади, які готові проплачувати в інших лікувальних закладах за медичні послуги. І вони кажуть, ви давайте нам виставляйте рахунок, ми готові вам проплачувати, сьогодні немає розрахунку медичної послуги. Тобто, кошти віддали на громади, але немає розрахунку медичної послуги. От. І сьогодні єдиний вихід, на мою думку, тому що є сьогодні райони, і з нового року є такі райони, де реально не буде, нема потреби в районній раді, тому що райони розділені вже на громади. Тоді кошти в районну раду не потрібно буде передавати. Розумієте? От. І тут йде така колізія, і через то ми запросили комітет Верховної Ради, щоб роз'яснити, що є така ситуація сьогодні в нас. У нас сьогодні критична ситуація. Вони, напевно, не були до кінця ознайомлені детально цієї проблеми. Вони в всій Україні так багато громад створили, не в кожній області. Січень місяць нам доводилося проводити бесіди. Це я виїжджав, фактично працював з кожним керівником громади, для того, щоб оцей етап десь пройти, скажімо, передачі тих коштів. Якщо б були кошти з обласного бюджету, от як перехідний етап, тоді ми вже районні лікарні, ми могли б, скажімо, їх утримувати на той перехідний, поки не буде розрахунку медичної послуги, яка мала б відповідно сплачуватися, кошти йдуть за пацієнт. Тобто пацієнти йдуть в лікувальний заклад, приносять відповідно за собою кошти. Дякую. Пане Василю, ваш заклад, з якого бюджету мав би фінансуватися, щоб це було безболісно і щоб, не дай Боже, не було перепадів з фінансуванням? І як воно зараз так виглядає, як воно фінансується, і як воно в майбутньому прописано вже, чи не прописано, не знаю, щодо фінансування? Джерела фінансування обласних закладів – це є державний бюджет, субвенція державного бюджету і обласний бюджет, який додатково виділяє нам кошти на ті чи інші програми. Ідеальним варіантом, то, що говорив Володимир Григорович, все-таки є двохрівневий система фінансування, коли другий, третій рівень фінансується з одного джерела, а первинна ланка фінансується з другого джерела. Це абсолютно цивілізована модель. Справа в тому, що третинний рівень – це і дуже дороговартісна медицина. І взаєморозрахунки між вторинною ланкою, первинною ланкою і третинною ланкою, вони, знову ж таки, прив'язані до вартості послуги. Скільки коштує послуга, яка? Має бути чітко розподілені функції і обов'язки вторинної, центральних районних лікарень, чи там номерних, яка... Зараз цього немає. Є, воно є, але ви розумієте, яка зараз ситуація? От мені так здається, що ми зараз в такому етапі перехідному, коли справжні керівники лікувальних установ, менеджери, які справді є медичними менеджерами, не просто господарниками, менеджерами, які розуміють, що від якості медичної допомоги на їхній установі буде залежати їхнє фінансове благополуччя. Це, в принципі, ринок. І ми входимо в ту систему ринкові. Але тут важливо, щоб ми на вторинну ринку не перетягнули ту допомогу, яка повинна надаватися на третинному рівні, високоспеціалізовану. Тому що і воно здається спочатку привабливо, коли ти робиш якісь височайші технологічні процедури, але потім, коли ти починаєш рахувати гроші і затрати, і концентрація, і вартість єдиної тої процедури, вона на другому, вторинному рівні буде абсолютно економічно невигідна. Тому це дуже важливо. Яка модель медицини майбутнього? Ми від того залежимо всі. Говоримо ми про бюджетно-страхову медицину. Це єдиний вихід, на мій погляд, закінчити ту всю чехарду законодавчу в Україні і прийняти закон про бюджетно-страхову медицину. На сьогодні йдеться на рівні київської влади, маю на увазі Кабінет міністрів, народні депутати і ті народні депутати, які в комітеті, бо вони ж формують думку всіх інших народних депутатів. Йдеться про цю
медичну страхову медицину? Ну, не про те, що йдеться. Якщо мені пам'ять не зраджує, 2 чи 3 вже є проекти закону про бюджетну страхову медицину. Знаєте, кожна каденція депутатів пише свій закон. Гаразд, я поставлю інше запитання до вас. Чому ніяк не спроможуться наші народні депутати разом з Міністерством охорони здоров'я це запровадити? Бо говорять вже років 10. Ну, знаєте, може і 25, але так по-серйозному вже так іноді спалахували такі інформаційні кампанії, що от страхова медицина, єдиний вихід, бо все, бо кінець. І раптом кампанія закінчилася, а кінця немає. І страхової медицини теж. Ну, знаєте, медицина – це дуже соціально заангажована галузь, розумієте? Яка, мабуть, як і все, єдина галузь, яка охоплює всі населення України. Вона дотична до всіх, від народження до смерті. Тому прийняти політичне рішення про таке кардинальні зміни фінансування і підходів – це складно політично. Має бути потужна політична воля. Треба просто бачити перед собою мету і йти до неї. Ну, мабуть, в деяких моментах нашим колегам не вистачає політичної волі. І більше нічого. Знаєте, в тій інформаційній кампанії, коли це виринало, і ми ходили, їздили навіть по селах, і питали людей, чи вони готові до страхової медицини, може, політичної волі немає, але розуміння, якщо ми говоримо, що це соціально дуже навантажувальне питання, розуміння в людей було. І вони готові були до страхової медицини, звичайно, в дуже розумних межах щодо їхніх прибутків, бо ми знаємо, які сьогодні заробітні плати. Там десь намагаються підняти, зараз планують підняти заробітну плату і пенсію, але, звичайно, це не так багато. Але в межах розумного люди готові платити, в тому числі і пенсіонери. Може, такий приклад, простий, щоб я не займав багато часу. Ну, згідно звичайних маркетингових досліджень, зі 100 застрахованих осіб, за медичною допомогою на протязі року звертається 15-20%. Математика дуже проста. Ми говоримо не про страхову медицину, чисту страхову медицину, приватну чи яку там іншу. Ми говоримо про бюджетну. Коли держава залишає за собою обов'язок виконання тих чи інших бюджетних навантажень на мережу, на систему охорони здоров'я. Тому і говорити про те, що... Тобто це бюджетно-страхова. Тобто яку частку платить люди, а решту платить держава. Є відповідний соціальний пакет, який мав би забезпечувати надання держави. Це невідкладна допомога, соціальний пакет для малозабезпечених і, скажімо так, оце якраз такі зобов'язання, які має нести безпосередньо держава. Давайте якось схематично так пояснимо, на що люди могли би, на вашу думку, згодитися сьогодні. От чи могли б ми почати там з якоїсь суми, яку людина мала би відраховувати щомісяця. От яка ця сума мала би бути, ну, наймінімальніша, щоб вже щось було відчутно для медицини? Якщо можна. Якщо можна. Розумієте, це такий комплекс досить серйозних заходів, які треба провести. І крім розмов, потрібно провести чітко законодавчі зміни. Починаючи від... Окрім законодавчі зміни, так. Без змін в законі, навіть зміни до бюджету, який сьогодні приймається на рівні, сьогодні приймається бюджет на рівні 2016 року, тобто без різних змін. Тобто ми знову будемо жити оцей рік, значить, бюджетом попереднього року. Перше, яке необхідно, або для того, щоб ми мали страхову медицину, нам треба створити реєстр пацієнтів електронний. Без електронного реєстру пацієнтів нереально взагалі не створити. Що є на перепоні створення цього реєстру? Ну, я хочу навести простий приклад. Ну, якщо я не помиляюся, 2% державних службовців, які мали здати електронні декларації. Я особисто, бувши в Хорватії, здавав свою, виїжджав на виїзним комітетом Міністерства охорони здоров'я, була робоча поїздка, я з Хорватії здавав електронну декларацію, тому що неможливо було зайти в систему і здати. Тобто це повинна бути така сучасна система електронного декларування або електронної реєстрації пацієнтів, яка могла працювати не на 2% населення України, а на 35 чи на 40 мільйонів. Розумієте? Тому що без цієї електронної системи ми реально не зможемо взагалі нікуди рухатися. Це прийшов пацієнт, це лікар його подивився, записав, виписав рецепт. Це все працює, тільки повинно працювати в електронній
електронній системі. Тобто навіть укладання договору між сімейним лікарем і пацієнтом також має бути електронно завірено в тому, що ну, ми ж не можемо, як ми можемо знати, скільки разів був пацієнт сімейного лікаря. І як це прорахувати? От це перше. Друге, значить, крім цього всього, значить, має бути значить, локальні протоколи. Тобто клінічні протоколи, які ті по тому чи по іншому захворюванню треба надавати чітко конкретні А1, 2, 3, 4, 5. Значить, прописано, медичні що, ти маєш, що ти маєш зробити. Друге. Третє, значить, має бути розрахунок медичної послуги. Тобто поступив пацієнт з апендицитом, значить, він, значить, ціна самого операції коштує, наприклад, там, 1000 гривень. Так? І, відповідно, я як я пацієнт, який за мною йдуть кошти, коли кошти підуть за пацієнтом, я готовий приходити в будь-який лікувальний заклад, де мене готові прийняти, і відповідно лікувальний заклад отримує ті кошти, за які надав ті чи інші медичні послуги. І ну, на сьогоднішній день ми на це очікуємо. І от без таких поступів, я мав розмову із міністром охорони здоров'я Уляною Супрун, і з Ольгою Богомолець, і з Олегом Мусієм. І я говорив про це. Якщо не буде отих, це всі ми це декларуємо. Якщо не буде отих покрокових кроків безпосередньої роботи, ми реально не зможемо нікуди рухатися. Ну, дивіться, от наскільки я розумію, протоколи – це суто ваше професійне, яке можуть зібратися фахівці і визначити, які пункти є особливими. Так. Я не думаю, що це настільки складно. Я думаю, що упродовж місяця можна визначити умовно. Не так просто. Вже 10 років. Зараз ви скажете, що проблема. Реєстр пацієнтів – ну це технологічний так, процес, просто, який треба витратити кошти, дня, це... або купити програму за кордоном і, наприклад, там вказати, що от весь наступний рік буде проходити під знаком реєстрації пацієнтів. Ну це з галопа не зробиш. От. Ну і медичну послугу – це теж треба дуже добре прорахувати, але в нас і ціни стрибають постійно. Її потрібно, напевне, ще й перераховувати буде мало не щомісяця, якщо враховувати стан нинішньої економіки. Оце для мене найбільша є проблема, тому що це змінна, яку потрібно змінювати перерахунок. Але чи може бюджет так швидко змінюватися? Він змінюється все рівно. От без цих кроків ми не можемо думати про страхову медицину. Гаразд. Давайте поговоримо, бо це в рамках реформи, якщо ми говоримо про бюджетну страхову медицину, і ми вже сказали три етапи. Це має бути протокол надання допомоги, має бути реєстр пацієнтів і має бути розрахунок медичної послуги. Значить, вартість медичної послуги встановлена, цей розрахунок має бути в нинішніх умовах якимось чином так прорахований, чи має бути допущено, що він має якось переоцінюватися, тому що ціни змінюються. Протокол. Чому це проблема на сьогодні його визначити? Це вже питання фахове до вас, але ви маєте його просто нашим глядачам пояснити. Бо це, до речі, якраз і питання дискусії на сьогодні. Є ж, наскільки я розумію, коли буде визначений протокол, то потім може бути і встановлено наступне питання – відповідальність лікаря, чи він це все робив правильно. Бо зараз відповідальність важко встановити, тому що протоколу нема. Все на розсуд лікаря. Ну, ми не можемо сказати, він правильно робить чи неправильно. Буде протокол. Гаразд. Протокол надання медпослуги при різних хворобах. Ну, я прошу зрозуміти, що протокол – це просто назва протоколу. На чому базується люба медична послуга, цей протокол надання медичної допомоги? На доказовій медицині. Це є історичний факт, який на сьогоднішній день в Україні, на превеликий жаль, складно впроваджується. Доказовій медицині роз'яснюємо. Доказова медицина – це… Що таке доказова медицина? Це застосування того чи іншого методу лікування, який достовірно продовжує життя і зменшує смертність. Крапка. Значить, не може бути критерієм ефективності «я маю такий досвід, бо я так робив завжди». Я використовував цю методику в написанні докторської дисертації. Мега-аналіз, мета-аналіз, велика популяція пацієнтів доказово, що ця методика продовжила життя хворому, що ця методика є ефективна. Оце є база, на чому ґрунтується протокол.
Не так все просто, розумієте? Сьогодні в нашій спільноті медичній цей протокол затвердити. Працює ціла група експертів на рівні Міністерства охорони здоров'я, провідних медичних інститутів, академії наук, які сьогодні переробляють всі ті протоколи, які в нас є, а вони є вже всі практично по всім спеціальностям, на базі доказової медицини з використанням тих критеріїв, результатів, методик, які застосовуються в світі. Тому ця робота робиться. Тобто не тільки вітчизняний досвід, але й світовий. Тільки світовий. І в тому числі і наш досвід, який є в конгломераті з світовим досвідом. Іншого виходу немає. Не може бути експертна думка найкращого спеціаліста критерієм внесення тої чи іншої процедури в протокол лікування. Тільки мета-аналіз і доказова медицина. Крапка. Тут інших, це є критерії Всесвітньої організації охорони здоров'я, по яких сьогодні наше міністерство, наші спеціалісти працюють, створюють протоколи. І ми їх створимо. І найближчим часом, я думаю, що по всім спеціальностям, по всім нозологіям ці протоколи будуть прийняті наказом Міністерства охорони здоров'я. Наскільки розумію, це теж але далі питання, процес. Але далі питання стоїть. Це є то, що ми називаємо можливість реалізації. Локальні протоколи, тому що всі різні лікувальні установи мають ту чи іншу матеріальну базу для того, щоб цей протокол застосувати. Не всі можуть сьогодні цей протокол при наявних ресурсах застосувати. Проговоримо про це далі. Маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Ви можете говорити. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла запитати, які медичні послуги надаються людям при розширеному склерозі? І в нас в місті Чорткові з обласної поліклініки перенесли, там, де колись була дитяча, сімейних лікарів. Де колись було все разом, що можна, там є ліфт, що люди могли і старенькі піти, і інваліди, перенесли, і не можна зайти туди. По тих сходах далеко ходити, розумієте, тяжко ходити людям до тих сімейних лікарів. Це у вас в Чорткові, так? Так. Я вже і на гарячу лінію зверталися люди, і нічого не допомагає, якась так медздраво рішили. Ну, дякую вам за запитання. Ну, ми тільки що говорили, що по протоколу не всі зможуть надавати. А тут, бачите, бабуся дзвонить і каже, що є якісь сходи, по яких складно їм ходити. Це теж питання, бо... Якщо ще декілька слів по протоколу. Ну, сьогодні Міністерство охорони здоров'я досить інтенсивно працює над якраз тим, щоб ми найближчим часом отримали якраз оці протоколи. Тобто максимальна робота, яка має принести результат. А упродовж року їх можна буде... Не можна, так? Упродовж року. Сьогодні задіюються і наші європейські партнери. І... Але це особливість. Бо я питаю, чому? Щоб ми разом з глядачами зрозуміли обсяг роботи і щоб було, не було в людей ейфорії від якихось популістських політичних заяв, що все це ви довго робите, давайте от завтра зробимо. Як ви вже бачили, там всілякі гумористичні скетчі щодо реформи. От була реформа поліції, тепер реформа медицини. Ну, в нас, окремі політики, так і пропонують. Один день всіх звільнити, взяти, набрати інших, і завтра буде все прекрасно. Завтра буде нас реформована медицина. Ті, хто трішки над цим задумується, розуміє. А якщо ще послухає зараз вас, наскільки це тривалий процес, то він зрозуміє, що не варто вестися на політичну якусь пропаганду, де от за рік ми зробимо реформу медицини. Ну, по протоколам я можу, то Володимир Григорович далі скаже, я скажу по протоколу. Я приймав участь в декількох протоколах, я займався цим професійно, і останній протокол, який ми готували, це по лікуванню вроджених аномалій у дітей, певних вроджених аномалій. Група експертів у складі 25 чоловік з усіх куточків України, провідних спеціалістів, які займаються цією проблемою, з включенням головних спеціалістів Сполучених Штатів Америки, Англії. Ми цей протокол готували 6 місяців. Від першого зібрання експертної групи до підписання міністром охорони здоров'я наказ. 6 місяців по одній нозології. По одному комплексу, по одній нозології. Це непростий процес. Це непростий процес. Тому що тут важливо зрозуміти, що ми ж беремо досвід світовий. Сьогодні золотим стандартом протоколів формулярів є англійський формуляр.
в якому включені як перелік лікарських засобів, так і протоколів надання медичної допомоги. Ну, це стандарт, до якого сьогодні весь світ прямує. Вони створювали цей документ 200 років. Тепер дивіться, напрошується запитання. У нас, так би мовити, закордонні заїжджі політики, які, ну, чи менеджери, не знаю, там хтось політик, тут менеджери, і в системі медицини теж такий був менеджер, який керував, який був міністром. А от люди скажуть, бо вони від них були такі пропозиції. А чому не взяти і з іншої країни скопіювати і не поставити у нас? Навіщо так довго писати? Бо так в окремих країнах таке і робилося. Потім були наслідки. Бачите, ви самі кажете, але все одно, ну я деталі не знаю, тому питаємо, маємо зараз телефонний дзвінок, давайте відповімо на це запитання і будемо слухати. Просто перекласти протокол. Я ще раз говорю, ми, любий протокол надання медичної допомоги повинен ґрунтуватися на доказовій медицині і на можливостях локальних матеріальних ресурсів для його реалізації. Тобто те, що підходить Німеччині, в нас не можна реалізувати з точки зору матеріально-фінансового засобів. Ну, а як? Що так? Тому що так, лікувальні заклади, наприклад, якщо згідно німецьким стандартам має пройти отакі-то, такі-то обстеження, а в нас немає такого обладнання, щоб його провести. Тобто, ми ще маємо відповісти на попередній телефонний дзвінок, ми маємо ще один телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, які медичні послуги надаються людям з розсіяним склерозом? Ви вже телефонували тільки що про чортків, пам'ятаємо. Давайте дамо відповідь. Ну, я маю друге питання. Угу. Ну, сьогодні якраз от хворі з розсіяним склерозом, скажімо так... Тобто, давайте, де це надається, якщо ну, це сьогодні надається на рівні районної лікарні. Тобто, сьогодні якраз от ті кошти, які якраз виділяють безпосередньо районна рада на і цей бюджет району, який формується. От, і коли сьогодні ми говоримо про бюджет районної лікарні, що може сказати пан Михайло Степанович, це відсоток 70 чи 85% це заробітна плата, відповідно медикаментозне забезпечення. Тобто сьогодні держава не наскільки забезпечує якраз лікування таких хворих. Тобто, по мірі, скажімо так, можливості, головний лікар лікувального закладу, значить, відповідно, може, скажімо так, надати ті чи інші препарати якраз по ті чи іншій нозології. Тобто, але це справа районної лікарні, в даному випадку чорткові. У вас, ну, ми ж не говоримо про чортків, ми говоримо про Трибулянський район, у вас надаються такі послуги, так? Надаються в нас хворі, взагалі фінансування у нас, скажімо так, медикаментозне забезпечення наших хворих, воно є доволі обмежено. І воно фінансується тільки, скажімо, державні програми, які існують. Наскільки я знаю, розсіяний склероз, він має таку програму, але питання в можливостях місцевих бюджетів і можливостях самої лікарні. Як сказав Володимир Григорович, 93% це є заробітна плата, енерго носії. Там 7% залишається на медикаменти, на ту статтю. І це невеликі кошти. Але це і пільгові категорії, це реактиви, це і невідкладна допомога, розумієте? Це, виходить, мізерні кошти, якщо порахувати розумію. В цьому. І тому... Слухаємо ще один телефонний дзвінок. От, добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу задати просто таке запитання. Чому за наші гроші державні служби роблять нам рентген, наприклад, аналізи, всякі аналізи, ОЗД, ну і все, навіть зуб треба за плівку платити, щоб зуб фотографувати. Доки то буде продовжатися, щоб апаратура куплена за державні гроші віддавалася в оренду якимось там підприємцям. Поясніть мені, чому за державні гроші, що ми виплачаємо з наших податків, орендарі беруть з нас гроші? Давайте уточнимо, де це є, який такий приклад, і щоб ми говорили конкретніше. Вже немає глядача. Якщо ви чуєте мене, ви говорите про те, що за державні кошти куплена апаратура використовується приватною структурою, так, наскільки я зрозумів, так, так? Чи орендується і надаються послуги.
Ну, вам щось відомо, ну, чи є якісь... Якщо такі є факти, то, звичайно, значить, людина може звернутися в правоохоронні органи, але яка проходить, яка в нас ситуація? Знову ж говорить про те, що, значить, цей бюджет, це 93 чи 95% заробітна плата, значить, енергоносії і взагалі ні копійки на капітальний видаток, там якась 2-3% на медикаменти, де входить якраз це наркотичні препарати і такі, ну, скажімо так, крайні необхідні. От, і відповідно, якщо б головний лікар районної лікарні чи іншого лікувального закладу не брав, скажімо так, от якраз от ту благодійну допомогу, реально, ну, важко було б, скажімо так, взагалі цей апарат не міг би працювати. Тобто, ну, це зрозуміло. Тобто, це якраз говорить така, про те, от, чому це... потрібно запроваджувати страхову, да, медицину хоча б на що... мінімальних коштах, так, для того, щоб все це легалізувати. Звінювати це зрозуміло. Це, ну можливо, глядач не зовсім зрозумів, а є випадки, коли, наприклад, лікарня для того, щоб все встановити, ну, якусь менш-більш адекватну сучасну апаратуру, йде на інший аспект, що хтось приватник вставить в них апаратуру, ну, і людина йде. Воно є просто комплексно в лікарні, але людина йде, оплачує. Принцип приватно-державного партнерства. Тобто сьогодні в наших закладах є, і в наших обласних закладах, і в районних лікарнях є такі послуги, де надають безпосередньо приватні структури, які ми змушені йти на такі кроки, тому що сьогодні, наприклад, зараз Василь Євгенович скаже по університетській лікарні, в зв'язку з тим, що немає сьогодні апарата МРТ, змушені йти на такі кроки, щоб забезпечити, пацієнт готовий проплатити, щоб він не їздив, а десь якраз так, оце. І щоб воно було, ну, все на місці. Є така ситуація. Ну і зрештою пацієнт має вибір. Так, якщо він не хоче, то він може цього не робити. Ну, механізм державного приватного партнерства існує у всьому світі, у всіх державах, у всіх країнах світу. От наші колеги в Польщі, в кожній клініці, серйозній клініці, стоїть і приватні структури, і державні структури, і там страхові структури. Тобто є розуміння економічної доцільності. Якщо лікарня для того, щоб закупити апарат МРТ, повинна потратити 2 мільйони євро, то цей апарат може закупити приватник, і він буде надавати лікарні ці послуги. Чому ми говоримо про страхову медицину, бюджетну страхову медицину? Тоді в ці відносини між приватником і людиною стає страхова компанія, яка оплачує цю послугу. Людина не виймає з кишені ці гроші і не платить. А фактично людині все одно, де провели обстеження, на приватній структурі, чи комунальній, чи державній, чи, ну, я не знаю, яка вона має бути ще. Тому ми говоримо, що це треба рухатись далі. Тому що на сьогоднішній день, ми ж розуміємо, я ж бачу кожен день цих людей, кожен день до мене заходять люди і говорять про ті матеріальні проблеми, з якими вони сталкуються в лікарні. Це величезна проблема, повірте мені. І нам, лікарям, це дуже складно пояснити людям, що ми не маємо ресурсу забезпечити їх тим, чим це необхідно. Можливо, глядач якраз просто не зрозумів. Можливо, він користувався приватним апаратом. Лікарня його направила, а оскільки воно в лікарні, він думав, що воно належить державі, а воно насправді ні. Але оцей принцип приватно-державного партнерства, він майбутнє якраз цієї системи охорони здоров'я, яка буде працювати і не тільки в інших країнах працює, і буде працювати в Україні. Тобто ми від такої системи не відмовляємося. Тобто ми не можемо від цього все одно нікуди дітися. Маємо знову телефонний дзвінок, слухаємо вас. Я вибачаюся. Я зараз хочу розглядати вам питання. Будь ласка. Чули, що казали, має бути дешевше лікарство. Чи правда це? І коли воно буде? На другий рік казали. Чи правда це чи ні? Гаразд, дякуємо вам. Сьогодні йде питання щодо законопроекту, який розглядався якраз виїзним засіданням Комітету Верховної Ради, щодо закупівлі лікарських засобів. Якраз йде питання про референтні ціни. От, і, звичайно, я, можливо, Василь Євгенович більше скаже з того приводу, але проблема в чому? Все ж таки, сьогодні ми бачимо, що в окремих аптеках є зовсім різна ціна на той же один і той же самий препарат. І держава... Різниця не в 2-3 гривні. Так, але буває така різниця, і 20 гривень, і буває, скажімо так, навіть на рівні... Хоча для пенсіонера і 2-3 гривні теж... Так, тобто сьогодні якраз йде питання про те, щоб якраз був прийнятий оцей законопроект про референтні ціни, де має бути врегульована якраз ціна на лікарські засоби. Хоча, ну, скажімо так, управління охорони здоров'я, і ми тут разом стоячі, не відповідаємо за це питання уряду. Так. І на коли це можна очікувати, лише якщо ви чули? От... Все залежить від доброї волі депутатів Верховної Ради. Як вони це проголосують? Як вони це проголосують? Знову телефонний дзвінок, слухаємо вас.
Алло. Говоріть, будь ласка. Алло. Так, чуємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, чому в соціальних аптеках ціни вищі, як в таких аптеках, на ліки? То одне питання. А друге питання. Там є директор охорони здоров'я. І нехай він нам пояснить, в тубдиспансері працюють дівчата, санітарки, буфетчиці, коридорні, і їм не виплачують оздоровчі, матеріальну допомогу, коли вони йдуть в відпуск. Такого закону нема, щоб повинні всьому медперсоналу виплачувати, а тільки медсестрам і лікарям виплачують. Гаразд. Дякую. Бачите, люди нас піклуються і про людей, які працюють. Це, до речі, характерна риса наших українців. Ну, відповідно, відповідне запитання, відповідно до чинного законодавства, сьогодні молодшим медичним персоналом не оплачується оздоровчі. Це згідно теперішнього законодавства. Воно справедливо, одразу запитаю вас, як чудово. Ну, я не знаю, чи справедливо, думаю, що ні, але сьогодні... Пан Василь каже, що несправедливо, але ви кажете, що ви не знаєте. От як посада змінює ставлення. Що я хочу сказати, сьогодні ми говоримо про мінімальну заробітну плату, і сьогодні молодша медична сестра буде получати 3200 з нового року, і лікар-хірург, і молодша медична сестра, і постова медсестра, чи інший спеціаліст, тобто сьогодні буде на рівні, ну так виходить. Це точно, ну обіцяли, ну, що буде, що буде сьогодні, не буде, так? Проводимо розрахунки бюджету. Оце жахіття, тоді буде. Тоді будуть інші дзвінки, коли ви приїдете до нас. Ну, однозначно. Тоді почнуть люди говорити, а як же ж, або хірург скаже, хай тоді молодша медична сестра йде і робить операцію. Ну, напевно, що на початковому етапі от якраз буде мінімальна заробітна плата 3200, але в перспективі вже буде розрахунку і категорії, і так далі. Це, ну, можливо, перші там місяці буде якраз десь. Ну, перспектива, я надіюся, що... Перспектива ж за скільки часу? Ну, це я не можу того сказати, тому що це не ми приймаємо такі закони. Я згідний, що не ви приймаєте такі закони, але от бачите, люди цікавляться такими питаннями, тому що вони десь бачать, напевне, і ставлення людей до своєї роботи, а ми потім будемо мати знову інше ставлення людей до своєї роботи. Тобто, ну, не може хірург отримувати, при всій повазі до сестри, але це різні кваліфікації, різні роки навчання, різний досвід. Ну, не може бути такої зрівняної. І найголовніше, зовсім різна відповідальність. Звичайно. Ну, на превеликий жаль, так. То маємо те, що маємо. Ще були питання по соціальних аптеках. От якимось чином має управління можливість контролювати ціни і так далі? Це не питання сьогодні. Управління охорони здоров'я. От, і є спеціальне аптекове управління, яке займається, є контроль за якістю лікарських засобів і служба, яка безпосередньо якраз займається тим питанням. Але вони більше займаються якраз якістю, тобто підробка, не підробка, скільки діючої речовини, чи відповідає? Ми якраз говорили про референтні ціни, які мали би прийняти закон, який би регулював би якраз от ціну на медичні препарати. Так, маємо ще 5 хвилин, і давайте в рамках тої медичної реформи, от бачите, ми говорили про медичну реформу і говорили про фінанси, і тут дійшли до заробітної плати, і тут вийшло, що в рамках наступного року ми маємо неприємну новину для хірургів і всіх інших таких кваліфікованих працівників медичної галузі. Ну, погодьтеся, що це в рамках реформи не зовсім хороший відгук для медичного персоналу. Саме від їхньої роботи, від ставлення до їхньої роботи, від їхнього настрою буде залежати, як оці зміни будуть відбуватися, як вони конкретно будуть працювати. Хоча я більш ніж певний, і той хірург, він все одно буде робити ту операцію, він нікуди не дінеться, він все одно її зробить. Але моральний стан цієї людини... Я не думаю, що ця ситуація буде продовжуватися довго, це однозначно. А з другої сторони, я, наприклад, підтримую рішення про підвищення мінімальної заробітної плати. Ну, послухайте, і та всі підтримують рішення про підвищення мінімальної заробітної плати. Але люди, що от ми колись проводили бліц-опитування, люди, що думали так. Вони ж множили. Якщо я маю 2,5, а там то мінімальна заробітна, мені на стільки-то відсотків піднімуть. І, дивіться, я хотів би просто, щоб ви десь всі розуміли. Я не думаю, що в нас буде це зрівнялко. Можливо, десь якийсь період, там, можливо, якийсь місяць-два, але
подальшому, я думаю, що буде врегульовано якраз... Ви таки чули від шановних депутатів і міністрів? Я думаю, що... Все вони приїжджали, вони про це говорили? То, що потрібно було піднімати мінімальну заробітну плату, це обов'язково, тому що сьогодні ми реально втрачаємо середній медичний персонал, ми сьогодні бачимо, що лікарі виїжджають за кордон. Ну, та це зрозуміло, переконувати не треба, що треба. Але оця система, яка сьогодні, скажімо, підняття мінімальної заробітної плати, я думаю, що... Я переконаний в тому, що в перспективі все ж таки якраз це стаж роботи буде враховуватися і кваліфікаційна характеристика і так далі, так далі. Тобто це буде врегульовано дуже найближчим часом. Я не думаю, будемо сподіватися, бо окремі депутати, які приходили, у нас ось така програма, яка спеціально власне дозволяє згідно закону України про статус народного депутата брати участь в наших ефірах народним депутатам, от вони обіцяли, що такого не буде. От тепер ми перевіримо їхню обіцянку, таке буде чи не буде з нового року. Ми маємо ще обговорити, от як вартість медпослуги має обраховуватися, звичайно, це залежить від цін і від вартості роботи того ж лікаря, так? І яка має бути адекватна заробітна плата на сьогодні лікаря. Бо це теж є частина тої моделі. Я вважаю, що без заробітної плати, без справді вартості цієї медпослуги, ну, медична реформа вона не може відбутися. Звичайно. Але приймемо телефонний дзвінок і обговоримо це. Будь ласка. Алло? Так, говоріть. Доброго вечора. Добрий вечір. Я звертаюся до начальника управління охорони здоров'я. Так, будь ласка. Я прооперована на серце, бо тепер мені треба повторну операцію робити. І потрібен клапан. Я можу таке у вас зробити? Ви мені відшкодували це? Конкретно? Запитання від пан Володимир, так. Ми взагалі не говоримо про те, які реформи ми сьогодні почали в Тернопільській області, тому що ми багато речей сьогодні зробили досить позитивних, і буквально рік тому ми задекларували багато різних таких позитивних моментів щодо надання якісної медичної допомоги в наших лікувальних закладах, це і вторинного, і третинного рівня. І якраз сьогодні щодо заміна клапана, на превеликий жаль, наші пацієнти їдуть в інші області, це Львівська, Івано-Франківська область, значить, Хмельницька. І ми сьогодні оцей кардіоцентр, який спільним рішенням десь команди Степани Барни і відповідно підтримки депутатського корпусу і голови обласної ради Віктора Вікторовича Вечорука, сьогодні ми створюємо цей кардіоцентр, і я думаю, що на слідуючий рік ми будемо мати можливість. Сьогодні готується бригада якраз кардіохірургів і анестезіологів, які в перспективі, я думаю, на слідуючий рік ми будемо відкривати оцей кардіохірургічний відділ, де ми будемо надавати допомогу якраз от такому контингенту населення. Тобто на сьогодні у наших лікарнях ці такі операції ще не проводять? На сьогодні ще єдина область, де, ну, скажімо так, не було в нашому обласному закладі ангіографа і не проводилися такі оперативні втручання. Сьогодні максимально задіяний весь ресурс. Ми сьогодні 21 мільйон гривень вложили чи вкладаємо в якраз університетську лікарню для того, щоб створити оце кардіохірургічне відділення. Щодо клапана, я думаю, що ви завтра можете зранку підійти безпосередньо в управління охорони здоров'я. І ми вияснимо, чи є такий саме клапан в нас в наявності. Тобто ми його отримуємо, ми пацієнтам віддаємо, вони їдуть в інші області оперуватися. Ну, скажімо, абсурд сторони, але ми змінюємо цю ситуацію. Я думаю, що якраз от на слідуючий рік ми зможемо робити такі оперативні втручання. Пане Василю, власне, фахівців у нас є достатньо, щоб такі операції проводити. Ну, фахівців, чи, я можу сказати, ще... що ні. Ну, фахівці в нас готуються, вони підготовлені. У нас ще нема фахівців, які вже роблять в нас в Тернополі ці оперативні втручання, але вони їздять по світу, вони готуються, вони вчаться. Це не так все просто. З нами є співпраця з Інститутом кардіохірургії імені Амосова. У нас є співпраця сьогодні з Швецією, з Гетеборгом, дуже сплідна співпраця з кардіоцентром. У нас є... Тобто ви інтенсивно готуєте фахівців? Абсолютно, так. Ми розуміємо, що просто так підійти до питання кардіохірургії не можна, треба підготуватися, треба забезпечити все необхідне. Кардіохірургія – це сьогодні, ну, є хірургія вищого пілотажа. Тому, і вона теж дуже дороговартісна. Ну, в середньому одна операція на серці, отака, як жінка зверталася за зміну клапана, собівартість такої операції затратної частини десь порядка 100-120 тисяч гривень. Це без тих послуг, які треба надати ще потім в реабілітаційному періоді. Сама операція, розхідні матеріали, клапани, оксигенації,
ординатори, магістралі, робота по дуже дорога процедура. Якщо потреба, ну просто от Володимир Горович, ми рахуємо гроші, завжди сидимо і думаємо, як це все буде. Якщо потреба в кардіохірургічних втручаннях в Тернопільській області порядка до 500 пацієнтів на рік, ну під ті структури захворюваності і людей, які в нас сьогодні потребують цього втручання, то реально, наприклад, 150-200 операцій помножте на 100 тисяч. Розумієте, який ресурс треба задіяти, щоб надати цим хворим реальну кваліфіковану медичну допомогу. І цей ресурс, на превеликий жаль, вивозиться з нашої області. Тобто все рівно ті хворі оперуються, вони їдуть. Не платять гроші. Платять там гроші. Ну і кошти вивозяться так. Так, звичайно, що так. Телефонний дзвінок, будь ласка, говоріть, але коротко, тому що... Добрий вечір. Добрий вечір. Ви мене чуєте? Так. Запитання до учасників програми. Будь ласка, задекларовано, що тепер кожен громадянин області чи України має право укладати, вибирати, вірніше, собі лікаря лікуючого і укладати з ним угоду. Скажіть, будь ласка, чи має право лікар відмовитися від якоїсь конкретної особи, що він не захоче з ним? Дякую. Дякую за питання, будь ласка. Значить, ну, ми плануємо з початку 2017 року якраз проводити такі ці. На даний момент така система не діє, ще немає укладання угоди. Укладання договорів немає. Тобто сімейний лікар має відповідну територію і кількість населення, яку він обслуговує, але ще укладання договорів безпосередньо до сьогоднішнього дня воно не працювало. Ще лікар не вибирає своїх пацієнтів, і пацієнти не вибирають лікаря. Буквально недавно я повернувся з Хорватії, і країна, яка якраз ми були з робочою поїздкою, і якраз я задав запитання фахівцям і сімейним лікарям з Хорватії. Вони, укладати договір може, лікар, пацієнт з любим лікарем сімейним, незалежно від того, де він проживає. Але лікар не має права відмовитися. Тобто, я думаю, що така система у нас буде також працювати, і лікар, це його обов'язок надавати медичну допомогу, і він зобов'язаний буде укладати з тим пацієнтом, який пацієнт захоче з ним укласти угоду. Гаразд, але одразу запитання, якщо в цього лікаря буде така кількість охочих в нього лікуватися, що він фізично скажімо, тими всіма протоколами не зможе надати такої допомоги. Тобто він не зможе укладати, тобто в нього буде відповідна кількість людей, з якими він обмежено, та обов'язково. Гаразд. Ну, і в рамках того, що... Тобто, це почне стартувати в 2017 році, і ви казали, що це реформа, повертаючись до початку, з липня. Так, зараз де це обговорення? Ну, доживемо до 2017 року, до лютого. До лютого будемо бачити, куди вітер віє. Розумієте, охорона здоров'я – це така річ, яка без чітких реформ на рівні Міністерства охорони здоров'я, ми не можемо самі приймати якісь ті чи інші рішення. Тобто на місцях ми, звичайно, можемо змінювати, покращувати і так далі, якість медичної допомоги. Але це є така структура, без чіткої моделі зверху ми не можемо... Має бути рішення, підкріплене хорошим законодавством і фінансуванням. Так, звичайно. Бо без фінансування цей закон все одно діяти не буде. Ми це знаємо прекрасно. Найдорожче в житті це є здоров'я людини. Так. Ну, побачимо, як його оцінюють наші депутати. Коротко, по вартості медпослуги, давайте скажемо. Це третій етап. Ми говорили, що протоколи, реєстр пацієнтів, вартість медпослуги. Це те, що потрібно для того, щоб медична реформа набрала якоїсь своєї форми, і тоді вже можна буде говорити про цю бюджетну страхову медицину і запроваджувати вже страхову медицину. Що туди має входити? Ну, як любий товар, оцінка товару. Знаєте, я колись дуже давно, коли починалися приїзди нашої діаспори в Україну, один такий поважний сімейний лікар Сполучених Штатів Америки приїхав в 90-му році в Київ і захотів прочитати лекцію нашим докторам. І він назвав свою лекцію «Здоров'я як товар». Його засвистали і не пустили на трибуну. Але здоров'я – це товар. І лікар продає здоров'я пацієнту. То вартість тої послуги повинна бути оцінена. І в ту вартість повинно війти все. Починаючи від основних засобів лікувальної установи, закінчуючи інтелектуальною працею лікаря, медсестри, санітарки, прибиральниці, водія, всіх, хто задіяний в надання послуги, медичної допомоги цьому пацієнту. Складна процедура оцінки. Складна.
Вот такий приклад. За скільки... Нова лікарня, нова лікарня. От її сьогодні побудували. Її собівартість там мільйон, так? І стара лікарня, її собівартість 10 тисяч гривень. Ну, к прикладу, да? Бо вона вже 100 років стоїть. Де послуга буде дорожча? Ну, звичайно, в новій. Ну, абсолютно. Тому має бути методика розцінки. Оце складна річ. За скільки часу її можна розробити? До всіх запитань? Вона вже є розроблена декілька років. Ми сьогодні говоримо про те, що все ж таки медична послуга на всій території України була однакова. Тобто, хоча, звичайно, що в гірській місцевості, наприклад, там надати невідкладну допомогу буде дорожче, бо доїхати тяжче, ніж, наприклад, там в Херсонській області, чи в Карпати, чи Херсонська область. Так? Але якщо сьогодні буде, скажімо так, ну, ми говоримо про те, що все ж таки розрахунок медичної послуги досить непростий процес. Тому що 25 років нам не вдалося це зробити, скажімо так. Але має настати час, коли це вдасться зробити. Ми почали рахувати. Ну, інші ж країни зробили, значить і ми можемо. Ну, деякі країни багато Тепер останнє запитання в рамках реформування медичної реформи. Я вже заговорився, реформування медичної реформи. А в рамках цієї реформи, яка вже триває не один рік, яку вже заговорили, і от, на жаль, ми бліці вже не дали до ефіру, люди вже взагалі, от зараз вони взагалі не знають, що відбувається. Взагалі. От ми говоримо про те, що інститут сімейного лікаря запроваджений, а я люди спеціально запитую і кажу, от чули про інститут сімейного лікаря? Ні, не чули. А ви знаєте, що там щось? Новий етап, який з 2017 року, ні, нічого не знаємо. От, тобто люди вже втомилися і вони взагалі відключилися. Вони вже не сприймають ніякої інформації, бо вони розуміють все, що навіть якщо говорять, воно все одно не відбувається. От, але я поставлю запитання таке на останок. От кваліфікований хірург в рамках медичної реформи з 2017 року, яку заробітну плату мав би отримувати для того, щоб він відчував, що країна, суспільство оцінило його працю? Я думаю, що хірург має отримувати одну найвищу заробітну плату. Яку саме? Яку саме? Ну, я... Ваша думка. Я розумію, що вам, як начальник управління, може важко заговорити. Я не можу зараз сказати. Давайте скажіть, ви як Володимир Богичук, без приставки начальник управління. Я думаю, що на сьогоднішній день хірург має отримувати якихось 1003 євро заробітної плати. Це при ті умові, враховуючи ті ціни, це хоча б. Ваша думка. Достойно. Достойно. Сума. В грошовому виразі для того, щоб він мав адекватно отримував свою сім'ю, себе і мав можливість відпочити. Сума називайте. Я не можу сказати суму. Я можу сказати без поставки, що ви як керівник закладу. Я кажу, суму важко сказати. 10 тисяч гривень. Ні, не гривень. Євро. Добре. Ну, я сам хірург. То кажіть, ми тут всі хірурги. Я тому і питаю, якого хірурга? Я цифру назвав посередковано. Ми зустрічалися з Володимиром Григоровичем, з професором Лиликом, українець, який працює в Аргентині. Аргентина – країна третього світу. Тобто рівень життя там не набагато вищий, ніж в Україні. Ну, хірург вищої категорії, височайшого класу, один з провідних спеціалістів. Ну, він написав мені вчора листа, що він сьогодні оперує в Сполучених Штатах Америки, через два тижні він буде в Парижі оперувати, і, можливо, він заїде і в Тернопіль, щоб з нами побачитись. Який рівень заробітної плати в такої людини, в хірурга повинен бути? Який має можливість літати? Середньої роки хірург в нормальній європейській країні отримує від 5 до 10 тисяч євро в місяць. Ну, якщо б сьогодні ми отримали 3 тисячі євро, це я рахую, не дотягуємо до європейського рівня, але вже витягуємо ситуацію. Сімейний лікар, наприклад, я був... Я про що кажу, бо якщо прокурорам ми даємо 100, 200 і 300, то в цієї людини не менш відповідальна робота. То чому він не повинен отримувати 200 тисяч гривень? Повинен приймати рішення під час операції, тобто і рішення миттєві, і від яких залежить, скажімо так, життя людини. Гаразд. Я думаю, що от за таку реформу медичні працівники би проголосували, про суми, які ви озвучили, і люди би проголосували, тому що вони знали, що лікар, який отримав достойну заробітну плату, він переживає за своє місце, він і так переживає за своє місце, але це є ще одна гарантія того, що ця людина би все зробила, але свою роботу би виконувала на 120%. Я дякую усім, хто телефонував, дякую усім, хто нас дивився. Сподіваюся, що ми десь з нового року поговоримо про медичну реформу, яка вже щось відбулося з тих трьох етапів, про які ми говорили, там протокол реєстру пацієнтів і вартість
медпослуги в тому сенсі, що ми почнемо говорити про те, що це вже починає робитися і вже там якісь етапи впроваджені і так далі. Усім до зустрічі і бувайте здорові!